Руслан Туз, начальник відділу техногенно-екологічної безпеки регіонального офісу водних ресурсів у Миколаївській області, переконаний, що збереження чистоти місцевих водойм залежить від кожного з нас. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітав. Я так розумію, що ось такі дати важливо взагалі відзначати, важливо пам'ятати, можливо, не лише от в один день в рік, правильно? Так, вірно. Всесвітній день водних ресурсів був започаткований для того, щоб нагадати кожному жителю нашої планети про значення води як важливого ресурсу для існування життя на нашій землі. Всесвітній день водних ресурсів кожного року має свою тематику. Цього року тематикою Всесвітнього дня водних ресурсів є «Вода для всіх» або «Не залишаючи нікого осторонь». Це означає, що вода, як життєво важливий ресурс, право кожної людини і не може бути ніяких обмежень у доступі до чистої питної води. Миколаївська область є вкрай обмеженою за водними ресурсами. А з чим це пов'язано? Це у нас посуха чи що? Ні, тому що Миколаївська область розташована в степовій зоні і в зоні недостатньої водності загальні питомі показники забезпечення водними ресурсами для Миколаївської області знаходяться. Миколаївська область займає одне із останніх місць серед областей України по забезпеченню водними ресурсами. Середній показник забезпечення водними ресурсами поверхневого стоку, наприклад, складає на одного мешканця лише 0,67 тисяч метрів кубічних на добу. Переважна більшість поверхневих вод також Миколаївської області формується за рахунок притоку води із суміжних областей по великій річці Південний Буг, середніх річках Синюхи, Кодими, Чорного Ташлика, Інгульця, Інгула та річки Вісунь. Також за обсягами підземних вод розвіданих Миколаївська область є найбіднішою в Україні. Експлуатаційні запаси підземних вод для одного мешканця по області складають лише 0,09 метрів кубічних на добу. Якось так все песимістично. Тому питання збереження водних ресурсів для Миколаївської області є вкрай актуальним. Я так розумію, проводиться дуже багато роботи щодо інформування взагалі населення, так, і інформування, і починати, мабуть, виховувати потрібно з дитинства. Тому започаткований, я так розумію, конкурс малюнків, так, щоб привернути увагу до водних ресурсів. Так, цього дня проводяться організаціями нашими водогосподарськими лекції, семінари, бесіди, суботники проводяться по залученню молоді до збереження водних ресурсів. Розповсюджуються різні матеріали по збереженню водних ресурсів. І я хочу зазначити, що існують прості кроки для збереження водних ресурсів. Давайте, мабуть, про конкурс малюнки, то, що я бачу, нам показали зображення, так? Я так розумію, взяти участь в конкурсі можуть усі. Так. Щороку за сприянням регіонального офісу водних ресурсів проводиться конкурс дитячого малюнку «Вода, збереження води», який проводиться у трьох вікових категоріях – від 4 до 5 років, від 6 до 9 років і від 11 до 17 років проводиться цей конкурс. А результати переможці конкурсу будуть оголошені до святкування Дня Південного Бугу, який цього року припадає на 18 травня. А чому? Так дата мігрується щоразу? Змінює? То так сказали, що припадає на 17 травня. День Південного Бугу святкується кожного року в третю суботу травня. Тому ця дата трошки змінюється. І разом з собою ви принесли ось таку книгу. Що це за книга така? Давайте подивимося її. На виконання комплексної програми охорони довкілля була видана книга «Водний фонд Миколаївської області», з якої можна дізнатися про річки, водосховища, ставки, озера, які розташовані на території Миколаївської області. Планується цю книгу розмістити на сайті Управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації та регіонального офісу водних ресурсів для вільного доступу, щоб кожен міг цією книгою користуватися. Дуже цікаво. До чого ця статистика? Це показується, в якому стані наша вода, і постійно виходить, що книгу потрібно постійно перевидавати, так? Це довідникова інформація, проводиться інвентаризація, облік поверхневих вод, і за результатами цього обліку видається довідник. Це третє видання на даний момент. Ну так, звичайно, вона через кілька років вона перевидається в результаті уточнення даних по водним ресурсам. Давайте тоді нашим глядачам повідомимо, які потрібно кроки робити для того, щоб наші водойми були набагато чистішими. Адже починати, так розумію, потрібно з себе і вже сьогодні. Так, звичайно. Існують прості кроки, які може зробити кожен для збереження водних ресурсів. Це закривати кран при користуванні на кухні чи у ванній кімнаті. Це дасть змогу зекономити десятки літрів чистої води, тому що в середньому за одну хвилину з крана витікає до 6 літрів води. Також ми не тільки гроші збережемо, ми тоді і воду збережемо. Так, і воду також збережете, вірно. Також користуватися пральною чи посудомийною машиною при повному завантаженні. Не використовувати фосфатні миючі засоби, тому що фосфати призводять до згубного такого явища, як цвітіння водою. Не мити машини на берегах річок, вимикати воду при чищенні зубів, також не засмічувати водні об'єкти побутовими відходами. До речі, засмічення водних ресурсів побутовими відходами є однією з головних екологічних проблем для Миколаївщини. І причиною цьому є не лише відсутність дієвого механізму збору, переробки, утилізації побутових відходів, а і рівень екологічної культури населення. Кожен повинен розуміти і знати, що засмічення водних ресурсів призводить до таких явищ, як забруднення води, виникнення і розповсюдження небезпечних хвороб і зникнення видів тваринного і рослинного світу. Ми іноді відпочиваємо біля водойми, залишаємо залишки, а потім вода прибуває і ці... Якщо ви хочете відпочивати зі своєю сім'єю на природі, щоб було чисто, то необхідно розпочинати із себе і не залишати після себе сміття. Також, тому що необхідно знати, що тверді побутові відходи в одному середовищі розкладаються дуже повільно. Наприклад, папір від 2 до 5 місяців, недопалок від 1 до 12 років, а деякі відходи залишаються навічно в одному середовищі. Це пластмаса, скло, будівельні матеріали, цегла, наприклад. В наш час вчені віднайшли новий небезпечний вид відходів у водному середовищі – мікропластик. Це маленькі частинки пластмаси, синтетичних волокон та інших матеріалів біля 5 мм, а то і 100 нанометрів у діаметрі. Цей мікропластик може потрапити до організму людини при споживанні риби, морських продуктів інших, навіть при споживанні водопровідної води, бутильованої води, фасованої води. Друзі, бачите, скільки важливої інформації, потрібно слідкувати, починати з себе, так? І слідкувати за тим, що ми залишаємо. От є такі цікаві факти, що, наприклад, в одному кілограмі морської солі може міститися до 6 сотень частинок мікропластику. Я думаю, що ті, кого зацікавило, обов'язково сьогодні знайдуть інформацію, що це за мікропластик, як з ним боротися і як, можливо, його уникати. Дякую вам, що ви до нас завітали. Я знаю, що на цю тему можна говорити багато. Я сподіваюся, що ви ще не один раз до нас завітаєте. Ми з вами будемо говорити про збереження водних ресурсів Миколаївщини.